Доброго дня, знаходимося на полі, посіяно у нас кукуруза, 4014 ДМС Monsanto. Сьогодні у нас 20 червня, от у нас така фаза кукурудзи, і у нас тут велика корка і пішов бур'ян. Ось така у нас кукурузка. Що ми робимо зараз? Ми зараз прополюємо кукурузу. Ось так у нас виходить прополка. Така ситуація в мізрядді. Даємо кисень і забираємо бур'яни. Сіяли ми тут 2 травня, чи 1 травня сіяли. Ось така. Тут був посів з РКД. 6-12-24 формула. І додавали літру цинку. Ну, і дивимося, тут не так видно брак цинку. На інших полях ми ходимо, тут у нас такі білі полоски, жовті полоски по листу, і нехватка цинку цим якби проявляється. Так, так якось так. Там у нас трактор іде прополочним культиватором.